Який з цих дідморозів китайський, а який з цих дідморозів японський? Бабуся мовчить, як партизан. Стефочко, матимеш від мене, від старшого колядника, золоту медаль, ти уявляєш? Скажи мені, серденько, який з цих дідморозів китайський, а який японський? От як ти думаєш, це чий? Японський. Стефо, наступного разу ти точно вгадаєш. Я цього японця ніколи китайця вивчити не міг. Я вам просто скажу, що звати його Шань Дан Лаужи. А ну хто повторить? Шань Дан Лаужи. Мексиканці з штату Техас в 60-ті роки зовсім недавно сказали, що це таке, що це за нерівність така. У нас нема свого Діда Мороза. Зробіть нам. На повному серйозі Вашингтон пішла депеша, і з Вашингтона якийсь чиновник, мабуть, з почуттям гумору сказав: «Панчо Клаус, влаштовує?» «Да, влаштовує!» І з 60-х років в штаті Техас з'явився Панчо Клаус. А ну, знатоки, бібліотекарі, знавці, відчуваю, що треба прийти до вас і прочитати цикл лекцій з історії мистецтва, аби якось так трошечки рівень підняти нашим любим одеситам і знавцям. Ну, всього-навсього. Це рождення Адама. Інколи кажуть, це творення Адама. Бог протягує. Давайте, Бог отримає все. А не Санта-Клаус, а того нахала, який забранив. Шановні, дуже просто. Ім'я, справа. Ім'я і назву картини. Геніально. Аплодисменти. Начну до зору. Все правильно. Все абсолютно правильно. Хочемо.